ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. Вчора, 24 вересня, о 10:20 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу лісового масиву поблизу села Покровка на території Кінбурзького півострова Очаківського району. За попередньою інформацією, її спричинила пожежа сухої трави. На місці працювало 14 чоловік особового складу, 7 одиниць техніки від від Очаківського мисливського господарства. Зокрема, пожежний модуль та два трактори з плугами для проведення опашки. Також до гасіння залучалось 14 добровольців з числа місцевого населення. Додатково направлено було мобільну групу головного управління ДСНС України в Миколаївській області. А на випадок збільшення масштабів пожежі у бойовій готовності перебувало 6 одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки Кінбурзького гарнізону. Незважаючи на перечастий вітер, який ускладнював гасіння, вдалося вчасно приборкати полум'я, не допустивши виникнення верхової пожежі. О 12:00 пожежу локалізовано, а о 13:30 ліквідовано. Її загальна площа склала 12,9 гектарів, з яких 8 гектарів суха трава на території Покровської сільської ради, 4,9 га на території Васильівського лісництва. Із них 1,3 га низова пожежа у хвойному лісі та 3,6 суха трава та кущі. Наразі триває проливка окремих сліючих осередків горіння. Ситуація перебуває під контролем лісничих та рятувальників. Учора вночі злива затопила центр міста. Від сильних поривів вітру в дворі на вулиці Космонавтів 146А тополя впала на автомобіль. У цей момент в транспортному засобі нікого не було. Травмованих немає. Також на перехресті проспекту Центрального та вулиці Садової перехожі зафіксували потік води, що сягав по коліна. Така ж ситуація і на проспекті Миру та Богоявленському в районі автовокзалу. Затопило і під'їзди у багатоповерхівках за адресами проспект Богоявленський 285 та вулиця Айвазовського 11Б. І зараз коротко про спорт. З 28 до 30 вересня у спортивному комплексі «Надія» відбудеться турнір єдності з баскетболу. Окрім українських команд, у змаганнях візьмуть участь спортсмени з Грузії та Білорусі. Турнір розпочнеться 28 вересня о 18:00. Першими на ігровому полі зійдуться баскетбольні клуби «Батумі 2010», «Грузія» та «Цмокі Мінськ». Закриття та нагородження переможців заплановане на 30 вересня о 16:15. Вхід на всі турнірні ігри вільний. І поки що це все. Наступний випуск дивіться о 8:30, а у ранковій студії вас чекають дівчата із нового дня, тож не перемикайтесь.